Доброго дня. Мене звати Тетяна Кравець. Я практикуюча ріелторка і власниця агентства нерухомості «Еверест». Протягом багатьох років я допомагаю людям безпечно і згідно з їх побажаннями купувати, продавати, здавати в оренду і орендувати нерухомість. Так, мені і моїм колегам платять за наші послуги. Але інколи ми чуємо від людей, мовляв, ріелтори гроші беруть, але нічим реально не допомагають. Така думка формується у людей, які користуються послугами непрофесійних і, вибачте, нечесних ділків, які теж називають себе ріелторами. Тож сьогодні я вирішила розповісти, за що, на мою думку, не варто платити тим, хто називає себе ріелторами. А заодно, як відрізнити справжніх фахових ріелторів від, даруйте, самозванців. Головне і фундаментальне правило, яке я всім і завжди рекомендую дотримуватися – платити тільки після надання послуги і за конкретний результат. А цим конкретним результатом вважати факт продажу, купівлі, здачі чи зняття в оренду підходящої для вас нерухомості. Інколи буває, що спочатку ріелтори укладають угоду з людиною, яка хоче купити чи орендувати квартиру, беруть гроші і тільки тоді надають інформацію про об'єкти. Це не професійно і не чесно. Ми, фахові ріелтори, робимо інакше. Спочатку ми зустрічаємося з покупцем, детально обговорюємо, що саме він хоче. Потім самі підшуковуємо під його потреби і запити не одне і не два, а інколи кілька десятків варіантів житла. Сідаємо разом з ним, аналізуємо, обираємо кращі варіанти. Разом з ним ми їдемо на об'єкти, дивимося їх, визначаємось з найбільш і найкращим варіантом. Замовник укладає угоду з власником житла і тільки після цього він оплачує наші послуги. Також конкретного результату треба вимагати від ріелтора, який береться продавати вашу нерухомість. Людина, яка не гарантує якісно виконання своєї роботи щодо пошуку покупців, на мою думку, не має права називатися професійним ріелтором. Брати гроші за результат, а не за процес – це, вибачте, за пафос реально святе правило роботи ріелтора, який поважає і себе, і свою професію, і, звісно ж, клієнта. Інколи мене запитують у відповідь, а як ти можеш працювати, не будучи впевненою, що точно задовільниш запит клієнта? Та в тому ж і справа, що якщо ріелтор відповідальний і професійний, він гарантує результат своєї роботи, він гарантує якісне виконання своєї роботи. Якщо ж він бачить, що покупець чи продавець ставить нереальні вимоги, він просто за цю роботу не візьметься. От і виходить, що коли ріелтор професіонал, то в нього і в замовника спільна мета і взаємна довіра. Фахівець нерухомості точно знає, що він отримає оплату за свою працю тільки тоді, коли його замовник буде задоволений результатом його роботи. А покупець чи продавець спокійний, що ріелтор активно і добросовісно працюватиме і дасть йому бажаний результат. Тож бажаю вам вдалих покупок та вигідно продавати вашу нерухомість і платити гроші за те, що приносить вам вигоду в продажі або задоволення у купівлі нерухомості. Нагадую, що я, практикуюча ріелторка Тетяна Кравець, проводжу онлайн-консультації. Якщо маєте питання, пишіть мені в Інстаграм, посилання зараз бачите на екрані, а також можете знайти під цим відео. Вартість консультації – донат на ЗСУ. Також пишіть нам, на які питання ви хочете почути відповіді у наступній програмі «Ріелтор радить». І дивіться нас на 12-му каналі та у соцмережах. До наступної зустрічі!